Парламентська комісія з розслідування використання гуманітарної допомоги працювала у Запоріжжі 4 жовтня. Це перше виїзне засідання у справі про розподіл гуманітарки в обласному центрі. Ми заслухали керівників посадовців Запорізької військової адміністрації, також заслухали працівників правоохоронних органів, фонду держмайна, інших громадських об'єднань. Затребували ту необхідну інформацію для того, щоб тимчасова слідча комісія вивчила і всебічно оцінила їхні результати, і в подальшому будемо використовувати цю інформацію. Ми провели зустрічі внутрішньо переміщеними особами, які мешкають у місті Запоріжжя. Ставили питання щодо отримання ними гуманітарної допомоги. Нами було встановлено факт отримання гуманітарної допомоги, термін споживання якої вже закінчився. Невідкладно цей факт був доведено до працівників правоохоронного органу. Дійсно, існують прогалини щодо зберігання, переміщення, отримання і передачі гуманітарної допомоги у місті Запоріжжя. За словами Сергія Козиря, на засіданні комісії була запрошена і заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова, яка мала надати інформацію. Зі слів голови військової адміністрації, вона, можливо, захворіла ковідом, здає тест, тому вона сьогодні була відсутня, був присутній тільки голова ОВА. Ми будемо викликати, і вона обов'язково з'явиться, якщо не сюди, то до міста Києва чи до іншого місця. І вона буде зобов'язана відповісти на запитання всіх членів тимчасової слідчої комісії. Нам потрібно встановити факти, які мають значення, встановити істину. Чи було, чи не було факти зловживань, розкрадань. Ми не підміняючи, ще раз підкреслю, не підміняючи правоохоронні органи, хочемо вжити всіх заходів, щоб допомогти цим же органам за те, щоб вони вже надали вже юридичну оцінку цим фактам і притягли винних осіб до кримінальної відповідальності. Комісія працюватиме півроку. Якщо у цей термін не завершать розслідування, його подовжать ще на півроку, сказав Владлен Неклюдов. Нагадаємо, 30 серпня у Запорізькій міськраді проводили обшуки слідчі Служби безпеки України та Національного антикорупційного бюро. У прес-службі СБУ повідомили, що розслідують можливе незаконне привласнення гуманітарної допомоги топ-посадовцями у Запорізькій області. Окрім міської ради та Запорізької обласної військової адміністрації, обшуки також проводились на складських приміщеннях та за адресами проживання, ймовірно, причетних до злочину осіб. Наразі триває слідство за трьома статтями Кримінального кодексу України. На своїй інстаграм-сторінці заступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова сьогодні повідомила, що швидкий тест на ковід виявився негативним. Нині чекає результат ПЛР-теста. Знову хвиля ковіду. Кількість захворівших з кожним днем зростає. Дуже багато випадків, що хворіють дітки. Вчора мені стало погано, відразу зробила швидкий тест. Він був негативним. Сьогодні чекаю на ПЦР. Відчуваю себе дуже погано.